2020 рік баскетбольна команда Одеса відкривала домашнім матчем проти одного з фаворитів Суперліги – баскетбольного клубу «Дніпро». Команди почали досить результативно. Після перших 4 хвилин гри господарі вели 12-11. Відзначимо, 2 трьохочкових капітана одеситів Клима Артамонова, на який лідер Дніпра Генрі Дугат відповів 7 набраними очками. Суперники зберегли атакувальний темп до кінця першої чверті, яку одеські баскетболісти з усиллями Брюса Месі і Романа Новикова виграли 28-23. До середини другої 10-хвилинки Одеса завдяки дальнім влучанням Месі, Носкової і Фрізена трохи відірвалася з рахунком – 40-32. Але Закурдаєв і Дуга до кінця другої чверті практично нівелювали різницю в рахунку – 48-47 перед великою перервою. У третій чверті Одесі довелося вже наздоганяти, але вдалі трьохочкові Щепкіна і Фрізена повернули господарям лідерство. Четверту 10-хвилинку господарі провели не найкращим чином. За половину чверті лише одне влучання з гри. На останній хвилині ще й Месі не закинув 2 штрафних. Після цього все стало зрозуміло. Одеса програла 78-84. В какой-то момент Днепр попал большими игроками, 3 подряд трехочковых, мы в свою очередь не попали. Появился такой в равной игре гандикап, который мы не смогли играть. Хотя по старанию, по желанию я не могу упрекнуть ребят. Да, естественно, были какие-то ошибки, связанные, может быть, с усталостью, может быть, где-то с нехваткой еще опытности и мастерства. Но я так думаю, что... Ми все-таки, наверное, на правильному пути. Відзначимо, що підтримати команду гостей приїхав олігар Ігор Коломойський. Нагадаємо, що за команду з Дніпра виступає син Коломойського Григорій. Під час першого в сезоні поєдинку між Дніпром та Одесою Коломойський-старший також прийшов на гру. І тоді наша команда теж програла.